Мої вітання. 13:30 в ефірі Суспільного новини. Шприци, пляшки з-під алкогольних напоїв та скло від розбитих вікон. Ці речі можна побачити на території одного з колишніх дитячих садочків у південно-західному районі Черкас, розповідає містянка Ярослава Лях. Будівля колишнього закладу стоїть пусткою останні десятиліття. На чиєму балансі приміщення та коли там наведуть лад, дізнавалась Тетяна Недбайло. Черкащанка Ярослава Лях проживає в будинку за адресою 30-річчя Перемоги, 24, поруч із колишнім дитсадком. Щодня проходить повз його територію. Дуже багато малолітніх, які приходять тут вночі і щось там розмальовують, розбивають бутилки, розпивають, можливо. Дуже прикро, що от такий от район, непоганий спальний район, як можна його так назвати, і от в такому жахливому стані дана територія. Також на території є незакриті люки, говорить Ярослава. Постійно відкриті ці люки, він тут не один, тут їх можна нарахувати до десятка точно, 5 відкритих десь повністю, і рештки прикидані всякими залишками бетону, гілками, але це не є надійний захист, як ви розумієте. Поряд є дві школи, дітки повертаються з садочків, в школу. Пенсіонерка Ольга Ковтунець теж живе неподалік. Такий був хороший садочок, і на даний час тут живуть бомжі, бездомні. Буквально перед Новим роком знайшли вже вбитого, чи він сам по собі помер, Бог його знає все. І тут з усього району збираються такі, вважай, і підлітки, і все, Бог його знає, чим вони займаються. Там говорять, не можна туди зайти, там же ж і туалети, і все там, така антисанітарія, там, не знаю, що там. Розсадник, бактерії, все. Так що треба, звісно, міській владі сюди увагу привернути, щоб вони щось зробили. Зі слів директора департаменту освіти Черкаської міськради Сергія Воронова, будівлю цього садочку отримали на баланс кілька місяців тому. Жодної копійки на його утримання станом на сьогодні не передбачили. Саме тому ми шукаємо можливості, як його подалі утримувати і забезпечувати там якийсь нормальний порядок. Відповідно, коштів на охорону будівлі також немає, пояснює Сергій Воронов. Додає, за сприятливої погоди планують провести суботник на території. Толоку проведемо, приберемо, але це максимум, що станом на сьогодні можна буде зробити. Будемо вирішувати, що з ним робити, оскільки є певні обмеження, як на оренду, так і на продаж, які встановлює закон України про освіту. Дійсно, об'єкт знаходиться в неналежному санітарному стані. Дана будівля, як вияснилося, належить, є комунальною власністю. Мною було підписано лист звернення привести все до необхідного належного санітарного стану. І протягом тижня ми проконтролюємо його виконання. Тетяна Недбайло, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. У Червонослобідській громаді відкриють поліцейську станцію. Про це журналістам Суспільного повідомила голова громади Юлія Дубовик. За її словами, тут працюватимуть троє поліцейських офіцерів. До цього був один дільничий. Як триває підготовка до відкриття, розкаже Ірина Філенко. Ось тут буде знаходитися робочий кабінет, де безпосередньо будуть займатися поліцейські офіцери громади, тут їхні робочі місця будуть. Голова Червонослобідської громади Юлія Дубовик показує станцію поліції зсередини. У колишній районній бібліотеці зробили ремонт і облаштували для поліцейських кімнату відпочинку. І ще трошки залишилося докупати меблів, для того, щоб їм зручно було вже почувати себе комфортно. 10 років досвіду у правоохоронних органах має капітан Сергій Попко. Він один із трьох поліцейських офіцерів, які тут працюватимуть. Розповідає, скільки випадків зафіксували з 8 січня 2020 року. Викликів було близько 10, всі вони стосувалися здебільше домашнього насильства і також спільно із соціальними службами. Виїздили до сімей, які потрапили в складні життєві обставини. Чоловік розповідає, що поки чекають на офіційне відкриття станції, знайомляться із жителями Червоної Слободи. Сьогодні офіцери розказали про роботу учням 10 класу Червонослобідської школи номер 1. Поліцейські офіцери громади, вони покликані для того, щоб слідкувати за
станом справ, які відбуваються в нашій об'єднаній територіальній громаді. Захищати вас, захищати мене, захищати всіх жителів об'єднаної територіальної громади. Ми їх представляли учням нашої школи, говорили про те, що на території нашої громади працюють поліцейські громади, що вони до них можуть звертатися за допомогою. Якщо виникне, не дай Боже, якась така ситуація, що потрібна допомога працівників поліції, вони можуть про це звертатися. У обов'язки офіцера входить перевірка власників зброї, спілкування із сім'ями зі складними життєвими обставинами, співпраця зі школами, розповідає старший лейтенант поліції Олександр Чорний. Також значна увага буде, коли вже заступив на працю, дорожньому руху і профілактики дорожніх правопорушень. Поліцейський офіцер громади Юрій Куска говорить, що перед початком служби проходили спеціальне навчання. Ми спочатку подали анкети, потім ми пройшли тестування загальне і поліграф. Пройшли на поліграфі на рівень нашого антикорупційного законодавства. І потім була співбесіда із безпосередньо головою територіальної громади. Після чого ми були направлені, тих, кого зарахували, направлені до Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, де пройшли навчання. Навчання було вже запроноване канадськими фахівцями. Специфічне навчання, де після кожної лекції в нас відразу були тести. За словами голови громади Юлії Дубовик, найближчим часом очікують поліцейські автомобілі для офіцерів. І от з дня на день нам обіцяють, що буде вже офіційне відкриття. Якраз із Києва надійдуть машини для кожного офіцера, повністю обмундирування їхнє. Ну і таким чином відбудеться офіційне відкриття вже. Ірина Філенко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Браконьєрські петлі та мисливські вежі виявили екологи та лісівники під час спільного рейду у лісах Черкащини. Про це повідомляє начальник обласного управління екологічного нагляду Олександр Позняков. За його словами, було виявлено 11 петель, які використовуються для відлову диких тварин, та 3 мисливські вежі для їх відстрілу. Петлі були встановлені на шляху міграції тварин біля підходу до годівельних майданчиків. Олександр Позняков додає, за таке порушення вимог природоохоронного законодавства передбачена адміністративна відповідальність. Штраф в розмірі від 102 до 2040 гривень, в залежності від тяжкості порушення, з конфіскацією рушниць та інших знарядь. Більше новин дивіться у випуску о 17-й годині. Слідкуйте за нашими новинами на сайті Суспільного та Фейсбук-сторінці. До зустрічі!